В Україні розпочався сезон пожеж. Попри загрозу штрафу, люди масово спалюють сухий травий очерет. У Кривому Розі за вихідні сталося близько 20 загорянь. Переважна більшість на очеретяних заростях майже в усіх районах міста. На Східному мікрорайоні вигоріло близько 200 квадратних метрів сухої трави й очерету. А з початку року в місті сталося понад півсотні пожеж на відкритих територіях та в природних екосистемах. Рятувальники констатують, найчастіше пожежі стаються з вини людей. Тож на початку теплого сезону закликають бути обережними з багаттями на природі. Тільки за вихідні дні сталося 16 пожеж в екосистемах. Це трава, це очерет, це сухостій, це сміття, озеро Селене. Виїжджали тут два рази, випалили майже весь камиш. Металургійний 100 квадратів, саксаганський 100 квадратів. 98% причини виникнення пожежі – це людський фактор. І це не є винятком.